Вінничани винайшли особливі шпенка для м'ясних страв. Віталій та Вікторія Гуменюк – власники пабу «Вінницька реберня». Ідею швенкера Віталій зобразив на серветці. Я хотів повторити те, що мене вразило у Львові, і мені це вдалося. У Києві знайшов найкращого коваля Юрія Криничка, який втілив мрію Віталія в реальність. Виготовлені мангали привіз до Вінницької реберні. Перше смажене м'ясо скуштували з власниками реберні. Наразі лише Вінницька реберня має такий швенкер. Завдяки унікальній конструкції нашого швенкеру м'ясо у полум'ї запікається рівномірно, але не згорає. Головна страва Вінницької реберні – медові реберця. Технологія приготування страви особлива, її тримають у секреті. Мед кремінізується у швенкер. Страва має дивовижний смак. Скуштуй особливі страви у Вінницькій реберні на набережній по вулиці Київська, 3А.